У прокуратурі Херсонської області відбувся брифінг за участі виконувача обов'язків прокурора Сергія Попова. На зустрічі говорили про підсумки роботи за 4 місяці поточного року. За 4 місяці поточного року в роботі в органів прокуратури області є позитивні результати. На чверть зменшилась кількість тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень. Знешкоджено організовану групу з 3 осіб, які протягом липня-серпня минулого року здійснювали крадіжки металевих конструкцій з території будівельного майданчика мостового переходу в місті Херсоні та внаслідок розбійного нападу вбили охоронця. Кількість кримінальних правопорушень проти життя і здоров'я особи зменшилася на 17%, квартирних крадіжок на 40%, грабежів на 3%, а шахрайств на 7,2%. Меншою є загальна кількість і питома вага кримінальних правопорушень, вчинених неповнолітніми та за їх участю. Більш ніж на 40% скоротилася кількість кримінальних правопорушень, вчинених у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, правоохоронцями виявлено 16 тяжких корупційних злочинів у сфері транспорту, бюджетної системи та земельних правовідносин. На майно підозрюваних накладено арешт.